9-річний Дмитрій Захаров показує свої іграшки. У Кропивницький хлопчик привіз їх з дому, із Харкова. Були сильні бомбежки, а потім стали літати істребітелі. І тому ми переїхали спочатку під Харків, а через місяць сюди, у Кропивницький. Рідну домівку через російську агресію сім'я Дмитрія покидає вдруге. Ну, ми два рази вже тікали. В 14-му році з Донбасу, а в 22-му з Харкова тікали. Так попало нам. На Донбасі були хати у нас, там покидали і дочка, і я, а потім ще й в Харкові зйомна хата була, і там покидала. Коли родина приїхала у Кропивницький, спочатку оселилися у садочку. Там прожили 2 місяці, а нещодавно переїхали у міський гуртожиток. Його облаштували на базі колишньої школи номер 7. Було нормально, було, ну, шумно, ну а що робити? Був піонерський лагерь, як раніше було. От. А тут же ми другий день, ну тут трошки кращі умови, тільки от, ну, незручності є, але вони будуть влаштовуватись. От. Ну, тут дуже сподобалось. Одночасно проживати у гуртожитку можуть близько сотні людей. Шкільні приміщення переобладнали у спальні кімнати, поставили двоповерхові ліжка, телевізор. Також є кухня, де можна розігріти їжу, санвузли, ігрова кімната для дітей. Наразі потребують додаткових холодильників, мікрохвильовок або мультиварок, каже директор закладу. Наразі міська рада, громадські організації нас забезпечили, але в відділ освіти нас забезпечили, але в подальшому, ну, такі потреби, як особисті речі особистої гігієни, продукти, ну, можуть бути потрібні. Жити тут безкоштовно вимушені переселенці зможуть скільки завгодно. Проте Дмитрик вже хоче скоріше повернутися додому у мирний Харків. Мені тут дуже подобається, але я сумую дуже за Харковом. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, СБН.